Українці з гарячих точок нашої держави продовжують постійно тікати від війни. Чимало з них зупиняється в центральному регіоні, а саме на Черкащині. Щоб забезпечити внутрішньо переміщених осіб всім необхідним, дуже доречна є допомога волонтерських організацій. Так, черговий вантаж був доправлений з Києва. Пані Ніна колись працювала у Кам'янці, тому саме в Черкаський район вирішила передати допомогу. Ніна Антонова є членом всеукраїнського кінологічного козацького КОША, громадським діячем, головою комітету соціальної політики в КМДА. Взагалі, її громадська організація завжди опікувалась тваринами. Нині розповідає, що допомагали кішкам і собакам, які потрапили в біду в окупованих містах України, і тим, що знаходяться на службі в ЗСУ. Та наразі волонтерська робота в зоозахисній організації, наголошує пані Ніна, згуртувала її членів приходити на допомогу і переселенцям. В Черкаський район доправили вантаж від координаційного центру гуманітарної допомоги у Києві. От склад гуманітарної допомоги, що ми вам привезли, значить, здесь постільне белье, теплі одіяли, значит, одежда женская, детская, мужская, подростковая, курточки, засобы гигиены женской, детской, лекарства, чтобы вот этим грудничкам в роддоме глазки и ушки промывали, зубные щетки, паста, мыло, засоби моющей гигиены, чтобы можно было дезинфицирующие. Доправляти вантажі пані Ніні допомагають два Віктори з Яготина. Взагалі у мирному житті вони знімали документальні фільми, а зараз волонтерять у якості звичайних водіїв та доправляють гуманітарні вантажі по Україні. Керівники Сміли та Черкаського району дуже вдячні кожному волонтеру. Всі привезені речі першої необхідності сортуються та передаються адресатам. Я, по-перше, хочу подякувати Ніні Леонідівні. Ми сьогодні познайомилися вперше. Для мене надзвичайно приємно, що Леонідівна чула про те, що чим ми тут займаємося, і що дійсно ми у неї викликали перш за все почуття довіри, що можна нам довіряти. Ми поспілкувалися, я сказала, яка кількість переселенців зараз рахується взагалі на території району із містом Черкаси. Я думаю, що три дні назад це було близько 44 тисяч, зараз вже можна додати там на пару тисяч більше, цифри сьогодні ще не показували, так? Але ж ми розуміємо, що це офіційна цифра, неофіційно їх набагато більше. І дійсно у кожній громаді району відкриті такі центри, як і в місті Сміла, і люди звертаються, і їм надається допомога, та, яка їм конче необхідна, як продуктами харчування, так і засобами гігієни, і одягом, абсолютно все, що потрібно. Тут уже на базі нашого виконавчого комітету, можна сказати, створений такий міні-хаб районного масштабу, зокрема Черкаського району. Районна адміністрація, дівчата сортують, дивляться і потім направляють по громадам. Зокрема, і наша громада отримує цю гуманітарну допомогу і направляється на інші громади Черкаського району. Тому дякую за спільну співпрацю і голові районної військової адміністрації, і Ніні Леонідівні за те, що відгукнулася. І дійсно довірливі відносини це мають велику значну роль. Коли ми один одному довіряємо, я думаю, що наша спільна справа призведе обов'язково до нашої великої перемоги.